така штука, що ці знання, що, ну, я не ходила в садок, але моя дитина ходить, я бачу, скільки мені їй дав оцю соціалізацію. Але вона теж проводить час третьої години зі мною, так вона бачить мене, мій спосіб життя. Не завжди мені це подобається, тому що це рутинна робота. Чим далі дитина складає, росте, тим більше потрібно психологічно знаходити підхід. Так, без насильства. І фільтруйте те, що чому в людини. Людина поступає з різних причин. Вона може знати, що сировиня дійсно круто, але їсти, тут така водичка тече, але їсти м'ясо тільки через те, що їй потрібно профільтрувати аудиторію і заробляти більше. Тому що, якщо відкрито, можна реалізовувати в творах, так, в віршах, писати якісь. От. Тебе вбивають, тобі потенціал думати, вбивають в тобі бажання розвиватися, ти забиваєш голову непотребом, який тобі в житті, в принципі, і не потрібен, ти втрачаєш якісь практичні знання, так, ти можеш визначити якісь основні таланти з того всього, що тобі подобалося би, але реально навчитися якоїсь професії можна і за менший проміжок часу. Розумієте? І це все просто процеси, от школа зомбування, там церква і так далі.